Державі державне, суспільству суспільне. Під таким гаслом представники обласних державних телерадіокомпаній зі всієї України вийшли під стіни Верховної Ради. Вони вимагали у народних обранців не ліквідувати ОДТРК, а створити на їхній матеріальній базі суспільне мовлення. Народні обранці, які вийшли поспілкуватися з творчими працівниками, запевнили, що ліквідації не буде. Телеканали чекає реорганізація. Озброєні камерами, мікрофонами і плакатами з гучними написами під стінами Верховної Ради чатують представники обласних державних телерадіокомпаній. Вони тут, щоб відстояти власні права. Кажуть, колективи всіх ОДТРК виступають проти ліквідації регіональних каналів. Ми розуміємо, що зараз настав той момент, коли потрібна докорінна реорганізація. Але ні в якому випадку не ліквідація державних компаній. Що таке державні компанії? Це в них найбільша правда. Хто найбільше розкаже правду про звичайних пересічних громадян? Це наші регіональні компанії. Творчі працівники телеканалів запевняють, що в умовах війни забрати в держави державне неприпустимо, адже більшість стратегічних об'єктів, як то Обленерго, Укртелеком чи залізниця, давно приватні. І економічному зміцненню країни це не сприяє. Для чого ми тут? Для того, щоб нагадати владі, що якщо ми держава, то у нас має бути державне телебачення і радіо. Якщо ми не держава, будь ласка, створюйте приватне, я називаю, хоча воно буде називатися публічне акціонерне товариство, суспільне. Суспільне так не створюють. Представники ОДТРК переконують, у них є потенціал, щоб дорости до європейського рівня мовлення. Для цього просять в держави лише підтримки фінансової. Та народні обранці кажуть, зміна таблички на установі державну телерадіокомпанію суспільною не зробить. І пропонують свій варіант розвитку подій. Моя ініціатива в тому, щоб ми могли сьогодні сформувати регіональне суспільне телебачення, тобто зберігши колективи, зберігши майно всіх обласних телекомпаній там на місцях, не дати його не приватизувати, не дати його яким чином централізувати на Київ, а щоб це було на місцях, і ми мали завтра побачили формування кадрового потенціалу цих телерадіокомпаній регіональних за рахунок саме громадськості. І тоді ми це бачили би, що це є, ну, такий був би квазі-суспільне телебачення. На сам кінець нардеп пообіцяв зробити все від нього залежне, аби захистити колективи державних телекомпаній, зазначив, означений ним законопроект Верховна Рада розгляне найближчим часом. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.